Доброго дня! Мене звати Алла Борисенко, я юрист сімейної практики юридичної компанії «Приходько та партнери». І сьогодні ми відповімо на топ-5 питань стосовно постійного догляду. Чи можна встановити догляд не за родичем? Ні, не можна. Згідно чинного законодавства, догляд встановлюється тільки над родичем першої, другої та третьої лінії споріднення. Це можуть бути батьки, батьки дружини, бабуся або дідусь, брати або сестри, тітки або дядьки. Чи можна встановити догляд, якщо я маю офіційні доходи або являюсь ФОП приватним підприємцем? Так, ви маєте можливість встановити догляд незалежно від розміру ваших доходів, за умови, якщо ви подаєтесь не на догляд з компенсацією на непрофесійній основі, а саме на догляд для виїзду за кордон. Чи обов'язково, щоб була інвалідність для оформлення догляду? Для оформлення догляду за родичем першої лінії споріднення наявність інвалідності не обов'язкова. Однак, якщо мова йде про другу або третю лінії споріднення, наявність першої або другої групи інвалідності є обов'язковою. Догляд та опіка – це одне й те саме? Ні. Опіка встановлюється над недієздатною особою в судовому порядку. Догляд – це соцпослуга та оформлюється через органи соціального захисту населення. Чи можу я встановити догляд, якщо у родині є інші дієздатні, працездатні, невійськовозобов'язані особи? Згідно нового закону, якщо мова йде про першу лінію споріднення, то відсутність інших осіб зараз не вимагається. Але для встановлення доглядом за родичем другої та третьої лінії споріднення необхідною умовою є відсутність родичів першої лінії. Або якщо такі родичі самі потребують постійного догляду за висновком СЕК або ЛКК. Якщо вам потрібна консультація з питання постійного догляду, або ви б хотіли отримати якісний юридичний супровід в оформленні постійного догляду, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.